111 аварій лише за минулий тиждень сталося у Дніпрі. ДТП побільшало, бо автівки заносить через вологий асфальт. Погіршення погодних умов, вже прохолодніше, гальмівний шлях і щеплення коліс так з покриттям не таке вже, як влітку. До цього треба звикати. Необхідно враховувати і швидкісний режим, так і маневрування, щоб уникати дорожньо-транспортних пригод. Тому що ми бачимо, що трошки погіршилась погода і відразу збільшується кількість ДТП. Також через погіршення погоди додалось роботи і рятувальникам. Зросла кількість побутових пожеж. Поки опалювальний сезон ще не почався, люди зігріваються електроприладами. Через порушення правил експлуатації або несправність нагрівачів стаються замикання. Минулого тижня у Павлограді горіла квартира. Квартирі знаходилися мама і троє дітей. На момент пожежі всі вони вийшли самостійно з квартири, проте наймолодший хлопчик 17-го року народження отримав опіки шиї і голови, скажімо так. Також нашими працівниками була врятована мешканка-інвалід з сусідньої квартири, яка надихалася продуктів горіння.